Днями на Рівненщині підвищили вартість проїзду на більшості міжміських маршрутів. Управління інфраструктури встановило новий тариф на рівні 1 гривня 26 копійок за пасажирокілометр. Чиновники заявили, що підняття вартості проїзду є неминучим по всіх напрямках, однак у деякі населені пункти можна доїхати за старими цінами. Які – далі у прямій мові. На даний час вартість по квасілу ще ніхто не піднімав, як мене інформують підлеглі, і ціна стягується, яка за проїзд, сьогодні є 9 гривень. А загалом сьогодні йде питання підняття вартості проїзду по всім напрямкам. У нас вже було близько 30 заяв наших перевізників, і головна причина цих заяв – це дійсно низька рентабельність.